Сегодня мы очень в таком режиме достаточно напряженном, но интересном. Смогли отработать документ, меморандум и готовы осуществить первый шаг в реализации нашего с вами проекта. Мы вчера говорили о том, что это очень для нас важное направление теплоснабжения нашего города, энергообеспечения нашего города, электрообеспечения и теплоснабжения. Это то, что сегодня является, ну, наверное, основой жизнедеятельности любого города. Ну, помимо, я имею в виду еще эти водоснабжения. Но в данном случае мы говорим о электроснабжении и теплоснабжении нашего города, о выработке электроэнергии и тепловой энергии. В мире ничего не стоит, все движется. Разрабатываются более новые энергоэффективные системы. И я рад, что мы идем тоже в ногу со временем по развитию нашего города. Сьогодні відбувся міжнародний захід за участю найбільшої енергетичної корпорації AXA Energy Туреччина, в рамках якої мер міста з віце-президентом корпорації AXA Energy підписали меморандум щодо проєкту будівництва парогазової електростанції на території міста Одеси. AXA Energy – це один із найбільших в світі енергетичних підприємств, який спеціалізується на будівництві теплоелектроцентралей і має величезні потужності у багатьох країнах світу. Нам дуже приємно, що така велика корпорація з великою повагою ставиться до міста Одеси, дійсно, разом з муніципалітетом Стамбула, з Одеською міською радою, ми і надалі домовилися про реалізацію спільних соціально важливих проєктів. Нам дуже буде приємно, якщо корпорація AXA Energy зробить вибір щодо земельної ділянки розташування такого підприємства на території міста Одеса. І це стане новим кроком до реалізації енергетичної безпеки, програми енергетичної безпеки нашого міста. А саме річ йде про уход від ТЕЦ, яке сьогодні є державним підприємством, в якій знос обладнання вже дійшов до критичної точки. Саме тому частний інвестор може вирішити дуже важливу задачу енергетичної безпеки міста Одеса, особливо центральної частини міста. Наступними нашими кроками буде вирішення питання щодо земельної ділянки, щодо самого проєкту будівництва та потужності майбутньої парової електростанції. На сьогоднішній день сума аналогічних проєктів – це десь декілька десятків мільйонів доларів і в деяких випадках досягає і сотень мільйонів доларів інвестицій. Для економіки міста це нові робочі місця, це нові доходи міського бюджету, це оренда землі та інше. Тому ми дуже зацікавлені в співпраці з таким гігантом, як AXA Energy, і будемо робити все можливе, щоб наша співпраця була взаємовигідною.